Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. До вашої уваги наступна підбірка, продаж. Такі ось маленькі відео звіти, що нас було продано, по якій ціні. Ось. І, в принципі, цей раз в мене продалось багато монеточок. Зараз разом подивимося. Так, і у нас ось така один єн 1986 року. Ось алюмінієва монетка, розповсюджена, багатий, ціна 5 гривень. Добірка монет Австралії, такі доволі гарні монетки, комусь підуть колекцію. Ось монети з обіходу. Ця добірка з трьох монет була продана за 10 гривень. От. Наступна у нас монетка, це Індонезії, 100 рупій, 99-го року, теж така ось цікава монетка. У мене їх доволі таки багато виставлено. Кого зацікавить, пишіть. Її було продано за 11 гривень. 20 центів Гонконг, така ось нестандартна монетка. Центів 1995 року, продано за 10 гривень. Монета Азербайджана 10 япіків 2006 року. Кстати, на цій монеті не йде цифрами, не відзначений рік. Написано тільки Азербайджанська республіка. Доволі така цікава монетка. Також було продано на аукціоні Віоліті. Так, з більш таких. Ось така ось Канада, 5 центів. 2019 року. Друга. Така ось монетка. Цікава. Поїде до нового власника. Була вона продана за 18 гривень. Так, Японія, один сен, роки я вже там не визначав більш детальніше. Ось такі ось алюмінієві цікаві монетки для колекції. Поїду до нового власника. Кстати, скажу, одне, дуже монети тяжко зберігаються, щось вони дуже окислюються. Ось. У мене вони лежали, але щось дуже покислювались, бо в мене їх дуже багато. Так, і ці дві штучки були продані за 50 гривень. Ісландія, добірка. От. Ось така ось один Ейре 1981 року. І одна крона 2011 року. Так, що у нас тут ще? Грузія 20 тетрі 1993 року. Обіходна монетка. Да, п'ятерочку. Італія 20 Чантізі Тезимо 2042. Така непогана, гарна монетка 1942 року, як ви бачите, воєнних часів монетка Італія. Продано за 20 гривень. Так, і остання монетка. Це від одного, один покупець купив. Це у нас 200 рупій. Індонезія, 2003 рік. Та десяточку улетіла. Так, це у нас купив один продавець. Поїде зараз до нього новою поштою.
Наступний продавець мене придбав. Давайте по монеткам отакогось Пенні 1967 року. Якось Пенні в непоганому стані. Ось і цей же покупець придбав ось такі листівки. Дружний берег Крима. Ось. І так ось фуникулер. От, така от листівка. Непоганий її задній стан присутня. Марка, печать. Ось. 67-й рік. А, це Владивосток, фунікулер. Ось така ось марка. Ой, листівка була продана. Це купив також один покупець. Так, ну і останнє. Там ще придбали зубірку монет СССР, там за 50 гривень 100 штук. Ой, номер 2, добірка номер 2. Ось, рубчик, 1 грош, 10 агрот, 5 злотих, 1 цент. От. Нідерланди, 10 грошин. Один песет, уно, Італія, о, Іспанія, вибачаюсь, 10 центів Нідерланди, якась місюсінька монетка, 5 оре, Данія, 1 центимес. Латвійська республіка. Ось такі ось монетки. Ця добірка у нас коштувала, була продана за 25 гривень. Було багато, багато в мене добірок таких. Ось потім штуці, хто менше виставляти. Вирішив зробити такі акційні. Були в мене лоти по 1 гривні. Ось це є стартові від 1 гривні. Дійшло до 25 гривень. І там заправити добірку також одна людина. Забрала, тому вони мають такі ось номерки. Ось. Також один грош. Більше. 10. Югославія. Пар. Так, ну це у нас один юань. Якщо не помиляюсь, може помиляюсь. Так, один до 5 форінт. Тож така доволі чудова монетка, гарна. Тут у нас Бельгія, один франк. Так, що у нас там ще? 20 грошей, Чехословакія. 2 форінта. Один фенінг. Так, це у нас велика, о, один пенні Велика Британія. І так же саме 10 центів Нідерланди. Ось ця ось добірка також була продана. Дійшла старт до 1 гривні, дійшли до 25. Ось, і одна людина також придбала. Зараз це пакується, несемо на пошту і відправляємо. На цьому наш маленький відеозвіт з продажами завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.